привіт, з вами знову я. Ми зараз знімаємо тренування правого сектору. Ага, все з тобою ясно. Ой, вибачте. Що мені коментувати, якщо так все ясно, якщо всі коментарі тут зайві? Ми бачимо на щитах вихвалено фарбою три зуби України. Їх приблизно, дивіться, восьмеро в кожному по своєму щиті. Тобто як формується власне фланга. Восьмеро людей стають, передні поставляють свої щити вперед, задні прикривають верхній фланг. Отак. Зараз Богдана тут знімає теж своїми гусями. Ми підемо в Київ. Як справи? Нормально. Чудово, зараз політику будемо сидіти. Познімаємо? Ми в основному захищаємо. Там ми обороняємо. Того робити не треба. От дивись, демонстрацію, давай з тобою зробимо. От я, наприклад, в вишні, ти тут. Я тут зачіпаю. ВВшник іде. Дивись, я можу вдарити, отут, пойти, він уже прийшов. А зверху, йому дають сюди. Но я, наприклад, от він, наприклад, вверху. Ну, вверху прилетить. Він вверху. Ти обороняєш. Палка. Люба палка. Ця повинна бути з правої сторони. Лівою рукою ти держиш щит. Правою стороною. Ти держиш щит. І так що? Вибачте. Сорі. Що, хлопці, сидите в засаді? А ви довго вже тренуєтеся? Дякую за вітання. Є новобранці, діти, що довго. Взагалі, чи це буде довго проводити? Тупенці, я прощатую. Бачите, де ми сидимо? Все, він вже відключає. Нагадуємо, коментуємо тренування Беркута. Не Беркута, а правого сектора. Тому має підтримка бути з двох сторінчиків. Просто, дощ! Тому що вони говорили про Беркут? Так, бачиш? Як вони спеціально... От ми, два! Називається чешуя. Це не дає право, ну, як вам... Стану за... щоб нікому не заважати. Давай, нехай попробують самі. Так, 4 чоловіки сюди. Сюди. Чешуя! Тренування проходить не біля буферної зони, біля палаток спільної ТВ. Нагадую, це справа боку біля сцени. О, зображення з'явилося? Чудово, чудово. Буферна зона? Хай! Хай!
I want to sleep. No. Yeah, look at it. Where is Tom from? From France. From Ukraine. Great. Okay. Thank you. Yeah, cool. Yeah. And Patrick, I'm also involved in, because I work in Spill the TV and also in International Table. Also. Just, you are also online. Okay, see you later. Hola. Edith. Nice to meet you, Edith. Nice to meet you. Olga. Olga too. Oh, nice to see you. So, I think about being 2 minutes here and then go to have some coffee. Yeah, we're gonna go as well, because it's too... Do you come today or yesterday? Five days ago. Yeah. What do you think about all these things that happened at Hushet Supreme? Because I was there from the beginning of the month. Saturday, Sunday, yeah, Sunday. From the 4 o'clock day, it was the beginning, I was there. And it's becoming like unexpected. No, it's just unbelievable. I never believe anybody. Yeah, they're really impressive. Yeah, really great. Journalists, maybe 120 also at the 11th day. A lot of them. Yeah. Me too, also. Yeah, it's a lot. Yeah. Too many. Too many, yeah. We need to go. Okay.